Менш ніж за годину головна новорічна ялинка України засяє на Софійській площі. Цьогоріч майже 30-метрове дерево привезли з Івано-Франківщини. Прикрасили лісову красуню 3 кілометрами гірлянди, але засяють вони рівно о 19-й. А ось святкувати на Софійській площі вже почали. Що зараз відбувається в новорічному містечку, дізнаємось у Олександри Башкатової. Вона з нами на прямому зв'язку. Олександро, вітаю. Чи готова головна ялинка країни до запалення вогнів? Яка атмосфера на Софійській площі нині? Тут невдовзі розпочнеться святковий концерт. Тривають останні приготування. Гратиме невдовзі симфонічний ялинку країни. До речі, обіцяних організаторами металошукачів біля Софіївської площі немає. Охочих подивитися на головну ялинку країни тут все більше. Ми поспілкувалися з людьми, це як власне і кияни, так і гості столиці. І своїми враженнями вони поділилися із нами, тож пропоную їх послухати. Приїхали з Рівненської області сюди. Ялинка гарна, красива. Холодно, сніжно. Ми з міста Обухова і свято нереальне. Просто ці вогники, вони просто захоплюють дух, і ялинка просто чудова. Мабуть, одна з найкращих, яка була. Пані та панове, на сцені власне, от зараз розпочався святковий концерт. Хочу сказати, що відкриття новорічної ялинки – це, власне, офіційне правду відкриття святкування у столиці. Триватиме фестиваль на Софійській площі до 14 січня. Від Софійської до Михайлівської площі облаштували місто розваг. Тут є як ярмарки, де можна скуштувати різдвяних ласощів, так і усілякі розваги та атракціони для дітей. Також чекають тут і на мера столиці, якраз він повинен засвітити головну новорічну ялинку країни. Тож, як це було, ми розповімо вам уже у наступному випуску. Саша, будемо чекати. Це була Олександра Башкатова з Софійської площі, де менш ніж за годину мають засяяти вогні головної новорічної ялинки країни. Якою ж вона буде, ви зможете побачити і в нашому випуску о 21-й.